Сьогодні, 4 квітня, між Київською міською державною адміністрацією та Нафтогазовою асоціацією України і основними гравцями на ринку було підписано меморандум, спрямований на усунення факторів небезпеки для життя, здоров'я та майна киян, які створюються через діяльність нелегальних пунктів продажу скрапленого газу та дизельного пального. Ми про цю тему говоримо з вами впродовж останніх декількох тижнів. Ми знаємо про те, що в місті розташовано біля 400 нелегальних пунктів продажу скрапленого газу та дизельного пального. Тільки за минулий рік, за підрахунками експертів, приблизно 569 мільйонів гривень недоотримано місцевим бюджетом столиці. Щодня приблизно півмільйона киян перебуває у небезпеці через можливість надзвичайної ситуації на таких нелегальних пунктах. Сьогодні це ще один крок, спрямований на наведення порядку в місті. Сьогодні ми об'єднуємо зусилля спільно з основними компаніями, які працюють не тільки на ринку столиці, але й на ринку України, для наведення порядку і ліквідації нелегальних пунктів продажу і газу, і дизельного пального на території столиці. Відповідно до останньої інформації, яка є на цей момент, від початку року в місті демонтовано 176 нелегальних АГЗП. Починаючи з 25 березня цього року, силами міста, силами патрульної поліції, прокуратури, спільно з громадськими організаціями демонтовано 114 таких пунктів. Ми також не можемо не вітати ті об'єкти, які демонтуються особисто їх власниками, оскільки таким чином бізнес починає розуміти, що необхідно працювати в Києві в межах закону. Станом на сьогодні, ще раз можу продемонструвати, меморандум на сьогодні підписаний київським міським головою, керівником Нафтогазової асоціації і провідними гравцями ринку. Станом на цей момент товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс Холдинг», є присутній представник, це корпорація «Shell», знаходиться на вивченні юридичного управління і чекаємо підпису в найближчі дні.